Триває спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. Наступну годину ми проведемо разом. Зараз до нашого прямого ефіру доєднується Петро Кузик, комбат батальйону «Свобода», капітан Нацгвардії. Пане Петре, добрий день. Вітаю вас в ефірі. Слава Україні! Героям слава! Тож ми розуміємо, що саме батальйон «Свобода» знаходиться на найважчому напрямку українських фронтів. Ми говоримо саме про схід. Якою була ніч на східному напрямку, оця, як її називають, новорічна, з 31 грудня на 1 січня? Ну, на жаль, вона не була спокійна. Вона не була з такими масованими штурмами, але відбили три штурми за ніч. На жаль, наші бійці понесли втрати, маємо поранених, одного важкого хлопця. Але відбили всі штурми, знищили ворога, знищили техніку. І зараз бої не припиняються, зараз наносимо артилерійські враження по передній лінії, там, де накопичився ворог. В принципі, все виходить, стоїмо, працюємо. Загострення як такого не було на Новий рік, але ну і не було за тисячі перемир'я. Планова робота, вони не припинили намагань прорватися штурмом. Малими групами пробують пролазити, шукають, де є якась шпарина в обороні, намагаються її знайти. Відповідно, наша задача знищувати всіх, хто це робить. Пане Петре, ну от, а ті, хто атакували, штурмували, намагалися штурмувати наші позиції на Бахмуті в цю ніч, це все той самий склад? Тобто, чи ми говоримо про зеків, чи ми говоримо про цих так званих вагнерівців? Ну, тенденція трохи змінюється, зеки закінчуються. Ну, принаймні, на нашій ділянці. Може, їх ще не підвезли новий склад. Уже вагнера, якщо раніше, як м'ясо запускали, ну там для розмінювання, для виявлення вогневих позицій, для відволікання уваги, для маневру зеків, то зараз все більше от останні дні пішли ці мобілізовані. Не скажу, що там набагато легше чи набагато гірше працювати, але вони трохи по-іншому себе все ж таки ведуть. Зеки більш, як би вам, підліше, нагліше. На храпісті часто густо вживають психотропні речовини, тому спрогнозувати їхні дії важче. Ця публіка, яка зараз, вона більш обережніша, більш вразлива, тому ну, вони просто інші. От буквально декілька крайніх днів і по полоненим, і по документах тих, кого знищили, в принципі, пішли мобіки. Зрозуміло. А от ці мобіки, чи ми їх ще називаємо так, зневажливочі мобіки, ну тому що часткова ж мобілізація у них проходила. Ми пам'ятаємо, що була така заява з боку проєкту, який займається тим, щоб росіяни здавалися в полон. Чи є такі, хто намагаються здаватися в полон саме під Бахмутом, і чи є така можливість, зважаючи на те, якою є щільність боїв, наскільки напруженою там є ситуація? У нас дещо специфічні ділянки. Справа в тому, що на нашій ділянці контролює, скажімо, наступальний режим «Вагнер», у них жорстка система покарань. Наприклад, якщо за намагання здатись в полон, у них розстріл. За відхід з позиції, у них розстріл. І так далі. Тобто вони залякують цих людей, щоб вони не здавалися, бо до цього були масові здачі. Але тим не менше, здаються в полон. Просто ну, це ускладнена ситуація. Динаміка дуже велика бою. Бійці, які захищають не тільки наш підрозділ батальйон «Свобода», і ті підрозділи, які справа і зліва, вони особливо до окупанта не обтяжені гуманізмом, тому намагаються як найперше знищити їх. Тому я вже повторюсь, мабуть, але попасти до нас в полон – це велика удача для ворога. Ми поводимося по-людськи, ми не скотинились, все дотримання. Ніхто навіть не то, що знущається, там ніяких ні побоїв, ні це. Ми зразу їх передаємо спецслужбам для того, щоб їх обмінювали на наших полонених. Але тим не менше, це важко зробити на цій ділянці, бо бій іде дуже щільний. Ворог там, де виявляється, ми його намагаємося знищити, те саме з їхнього боку. Тому
Такі обміну люб'язностями тут точно немає. Є моменти, коли ну, там, ми не добиваємо поранених. Да? Якщо він поранений і попав до нас, він отримує медичну допомогу і лікування, і потім людське ставлення. На жаль, з боку москалів ми спостерігаємо, що вони поранених можуть добивати. Вже були випадки такі, навіть, чесно кажучи, є фіксація з дронів таких, ну, передали відповідні там міжнародні станції, щоб люди бачили, з ким ми маємо справу. Але тим не менше, я би, знаєте, ще от про мобіків говорячи, я б не говорив про них зневажливо. Да, є тих, кого наловили, ну, вони взагалі ніякі, про них там не вартує говорити. А є кадрові військові, які там оболванені цією пропагандою пішли, вони дещо вміють. Плюс, якщо мобік там перший тиждень в зіткненнях вижив, в нього вже з'являється певний досвід. Якщо він там два тижні вижив, це вже по міркам тих, хто наступає, по міркам вже матьорий воїн. Бо, як правило, і вагнера, і ці мобіки, вони тут місяць, дуже важко їм пережити, бодай місяць. Якщо такі є, то вони вже там отримують досвід вже безпосередньо звідси. Ну і плюс їх більш-менш чомусь учать. Бо я дивлюсь, окупант постійно змінює тактику. Вони реально там пристосовуються до щільності вогня, вони пристосовуються до нашої тактики оборони, постійно міняють. Якщо раніше вони вночі не працювали, потім знову почали вночі працювати. Коли наситили відповідним обладнанням для роботи вночі, ці штурми припинили. Зараз знову, я так розумію, до них підійшло певне нічне обладнання, тому що активізація от по сірому і вночі більше стає. Плани вони не змінили, хочуть захопити Бахмут. І деякі тактичні успіхи, я чув, у них там на рівні там вулиць села є, але на нашій ділянці вони не просуваються вперед. Поки що стоїмо, працюємо, боєкомплекту достатньо. Так, да, хотілося б більше, тоді б взагалі було б ідеально. Але поки справляємося тими засобами, які є. Пане Петре, надзвичайні люди, так, які саме боронять Україну на саме цьому напрямку, ну тому що ми розуміємо, наскільки там важко. Ми не розуміємо, давайте так, ми не розуміємо. Ті, хто там не були, цього не розуміють і не зможуть зрозуміти, але, мабуть, мають просто до цього ставитися з величезною повагою. Якщо є можливість допомогти, то це треба робити негайно, ну, не відкладаючи на завтра. Цікаво те, що ви сказали, що от саме окупанти використовують такий, я не знаю, дарвинівський метод, так, що ті, хто виживуть, так, то вони будуть краще воювати. Це цікаво. Але я впевнений, що ви також бачили оте відео, яке, ну, вагнерівці, спочатку були сумніви, чи це вагнерівці записали, чи ні. Значить, вони там звертаються матом до очільника російського генштабу, до цього Герасимова. Ну, і, звісно, кажуть про снарядний голод. Кажуть про те, що там їм чогось не вистачає, їм чогось не постачають. Чи бачите ви, по-перше, снарядний голод, ну, на вашій ділянці з боку окупантів? І, по-друге, як ви оцінюєте таке звернення? Ну, певний спад динаміки обстрілів є. Я не пов'язую це з снарядним голодом, я пов'язую це з тим, що тут працюють системи «Хаймерс», вони досить вдало працюють, це окрема ділянка роботи, вони обробляють склади, логістичні центри і центри прийняття рішень по другій-третім лініям зіткнення. Тобто, і вони останніми днями дуже класно спрацювали. Ну, вибухи були чутно і палало ночами. Тобто там, ну, сотні тисяч снарядів було знищено на цій лінії, яку затягнули. Щодо снарядного голоду, я скептично ставлю. Знаєте, військові аналітиці прийнято завжди вираховувати з найважчого варіанту. Я, власне, дотримуюся цієї доктрини. Мені здається, що рано говорити ще про снарядний голод. Тобто є певний спад обстрілів, поки не привезли нові склади, вони не організували.
І, можливо, треба враховувати, що вони готують якусь провокацію і акумулюють ці снаряди. Но те, що обстріли зменшились, це факт. Це перший момент. І друге, щодо настрою вагнеров, я, на жаль, там може і на щастя, не мав часу дивитися відео, але з аналітики, я читаю всю аналітику, яку розвідка подає, це мій обов'язок, я знаю цю ситуацію, це пов'язано з двома речами. Перше, зона відповідальності вагнеров, це от якраз наш сегмент. Вони тут успіху не мають і маскують свою, по суті, програну кампанію величезними втратами. Уявіть собі, ну, просто тих зеків, які вони навербували, ну, я думаю, жоден з них не повернувся з зарплатою чи не дожив до зарплати. Ну, те, що я не перебільшую, не бравую, я просто бачу то, ну, то, як вони тут знищуються, як їх використовує їхнє керівництво. Це перший варіант. Другий варіант, у них почалась конкуренція між приватними компаніями. Це, безумовно, теж добре, тому що їх будуть обмежувати і в БК, в тому самому боєкомплекті, і в застосуванні сил засобів приданих, мається на увазі артилерія, танки, авіація. І третє, у них є невеликий конфлікт. Вагнера сильно роздули щоки і казали, ну, військовим почали вказувати місце. І очевидно, військові позбавили їх своєї аналітики, тому що раніше тут працювали, ну, серйозні військові, далекі від приватних компаній, які займались плануванням і втіленням оцих ідей планування. Зараз дещо ми бачимо, може, вдалося їх знищити, тих планувальників, або це результат конфлікту військових і вагнерів. Дещо хаотично вони проводять операції, і більшість з них, ну, абсолютно бездарні, безтолкові, як наслідок у них великі втрати. Да, завдяки великій кількості вони там певних мікроуспіхів якихось можуть досягати буквально на ділянках метрах 50, там не більше. І про це теж треба говорити чесно. Але, ну, просто закидують м'ясом, закидують тілами тих нещасних. Але не більше. Пане Петре, ну от, вибачте, просто в їхніх, ну, цих Z-каналах, так, саме телеграм-каналах, наближених до цієї групи Вагнер, там вже з'явилася така теорія змови. Я думаю, що вона нам дуже на руку, ця теорія змови. Вони говорять про те, що, здається, вагнерів, так, їх відправили туди, на цей бахмутський напрямок, для того, щоб знищити. І про що йдеться? Йдеться про те, що і сама по собі ця так звана приватна військова компанія, так, і її очільник Євген Пригожин, що він дуже дратує всі без виключення башти Кремля, там йдеться і про ФСБ, і про Міноборони, і про тих, хто сидить в Кремлі в адміністрації Путіна, і що от саме тому їх туди кинули, тому що досягнути нічого вони там не зможуть, але їх можна там знищити, ну і просто не буде цієї такої загрози. Як ви оцінюєте подібну теорію змови? Ну, сіль цьому є, вона смішна, як конспірологія. Вони чули дзвін, де не чують, де він. Мова йде про те, що, перше, будь-який, хто перетнув кордон України зі зброєю в руках, він приречений на знищення. Це вже очевидно. Другий момент. Сам факт існування приватної бандитської терористичної групи, яка фінансується Кремлем, зброю де вони беруть? Абсолютно на складах Збройних сил, постачання і так далі, говорить про деградацію самої держави Росія. Вона вже, ну, це вже не держава, це по суті феодальна кримінальна структура, яка поки що контролюється оцими кланами, у кого є сила. Тому дивуватись нема чому, але дійсно, я про це казав, мені здається, та динаміка, з якою укладають зеків, з якою укладають цих чмобіків на цій ділянці, говорить про бажання Кремля утилізувати небажаний елемент, а саме ЗК, ну, навіщо їх там фінансувати, годувати, обігрівати, і малих народів, Кавказу, там, бурятів і так далі. Реально, інколи здається, що один з планів, окрім захоплення територій, це утилізація оцих верств населення.
Ну, тому що їх інколи можуть посилати розміновувати поля. Як за логікою, як це сприймати? Або вони точно знають, що добре укріплений рубіж, там стоять кулемети, вони посилають на штурм лобову атаку цих людей. Ну, я ж кажу, кулеметники то якісно виконують свою роботу, але логіки там шукати не доводиться. Тому, якщо так задуматись, можливо, є там план А, план Б, план С, створити напруженість, спробувати взяти Бахмут, якщо вийде. Тим більше сам Пригожин перевищив свої можливості і можливості своєї контори. Пішов конфлікт, почав критикувати військових. Можливо, дехто з військових, ну, так сказали, попробуйте без нас. Це одне. Але мені здається, що план Б і С – це утилізація цих елементів, які там, можливо, могли заважати, чи вже не вистачає грошей на їх утримання. Ну, знаєте, якщо подивитися на історію російську, тому ми побачимо те саме. І утилізація, як ви сказали, малих народів, і утилізація зеків, так? Ну, тому що таким чином, звісно, вони вирішують дві проблеми для себе. По-перше, стримують українські війська, по-друге, позбавляються тих елементів, які їм просто не потрібні. А якщо говорити про малі народи, то, звісно, ми зараз багато вже говоримо про потенціал, можливості того, що ці малі народи в якийсь момент скажуть, ну, ми не хочемо бути в складі цієї терористичної федерації. Особливо зверніть увагу, ті народи, які би мали корінне право по народженню на території, які дуже багаті ресурсами. От їх в першу чергу утилізують зараз. Це у них мало би поставати це питання. А чому бурятів стільки знищено і інших народів? Там Ямало-Ненецький автономний округ, там і так далі, і тому подібне. Чому саме там, де газ і нафта, оці регіони звідти просто знищуються ці народи? Можливо, для того, щоб вони не заявили про своє право на оці родючі землі. Ну, їм це не цікаво, чи вони не здеградували вже до такого рівня, що не задають питання. Їм цікавіше вкрасти в українській хаті мікроволновку. Ну, то вже... Ну так, ми тут говоримо про те, що немає критичного мислення у російського населення, коли воно обміняло всі свої свободи там ще на початку 2000-х, так, обміняли на так звану стабільність, оце їм запропонував Путін, і вони дуже радо на це пішли. Я, знаєте, що про ще хочу запитати? Я розумію, що ваш підрозділ, він ну, відповідає за дуже конкретну ділянку, і от ми серед іншого в нашому ефірі говорили про те, що ми більше говоримо про Бахмут і трошки менше, скажімо, про Соледар чи Мар'їнку. І там ситуація є не менш важкою. Можливо, ви знаєте, якою саме вона є, чи, ну, спілкуючись з іншими підрозділами, з командирами інших підрозділів, як можна характеризувати те, що в Соледарі та Мар'їнці, якщо така інформація у вас, звісно, є? Там важка ситуація, там йдуть вуличні бої, там така сама динаміка бою тут, применшувати їх не треба. Зараз по цій лінії кругом Авдіївка, Солідар, Мар'їнка, Бахмут, околиці Бахмута, справа, зліва з Бахмута, йдуть дуже інтенсивні бої. Ворог пробує обійти Бахмут великими колами, малими колами, в лоб штурмувати, і він буде це продовжувати. Там дуже складна ситуація, я з колегами спілкувався, в принципі, вона контрольована, як вони кажуть, але реально там є декілька проривів з боку ворога, і, ну, про це теж треба говорити і приділяти увагу цьому. Я думаю, що не просто думаю, повірте, я кажу чесно, коли кажу, що я вірю в наш генеральний штаб, я впевнений, що туди звернута увага і нові якісь свіжі підрозділи на підтримку ситуації вже надійшли, або, ну, є в цьому великі замисли. Як колись в Рубіжному, коли ми стояли в глухій обороні, просто ми грібали з усіх боків, от зараз про це можна говорити, Рубіжне проти їхніх там тисяч з'єднань цих різних підрозділів, Рубіжне обороняло 300 людей, в тому числі і наш підрозділ, ну, тих, хто залишився там. І я не розумів, чому ми тут в таких невигідних умовах. І тільки потім вже, за місяцями, коли ми їх, ну, перемололи багато техніки, коли ми на себе стягнули
величезну кількість цієї сили. І коли пішли штурми там на Херсон, коли пішли штурми по Харкову, коли на переправах і по великих скупченнях пішли масовані удари, я тоді зрозумів цю логіку, що да, в принципі, нас як піхоту віддавали в жертву, і ми несли втрати дуже серйозні. Але така Україна в такому стані, що логіка була в цьому. На жаль, у нас інших методів немає. Ворог у нас сильний, тут треба їх обманювати. Тому я ще раз кажу, я реально думаю, що є якийсь великий задум, ситуація контрольована. Хоча коли воюєш в полях, особливо тут під Бахмутом, в Бахмуті, за кожну посадку б'єшся, то великий сенс приймає не загальний театр дій, а конкретно оце дерево, цей кущ, за який ти рубаєшся. І світ звужується до твоєї ділянки. Тоді вже там інше мислення. Ми зараз відповідаємо за наш сектор, ми його тримаємо крепко. Я би хотів побратимам побажати того самого. Ну і, звісно, всім підтримки і допомоги. Пане Петре, наостанок хочу поговорити з вами про можливу нову хвилю російської мобілізації. Ви дуже слушно зазначили, що не треба зневажливо ставитися до цих мобілізованих, як ми їх називаємо, чмобіками. Ну, звісно, що це така, знаєте, трошки шапкозакидництво. Так ось, очільник Головного управління розвідки України Кирило Буданов і міністр оборони України Олексій Резніков говорять про те, що це може відбутися, початися вже на початку січня. Є там дата 5 січня, є дата 9 січня. Про що це вам свідчить? Чи це означає, що росіяни дуже поспішають? Вони дуже поспішають для того, щоб набрати ще більше людей? Ну, це говорить про те, що вони несуть великі втрати. І вони розуміють, що обмеженою кількістю вони не зможуть виконати задачі, які перед ними стали. Ні про які масштабні штурми при тих стані військ, яких у них є, не закумульованому, ітися не можуть. Це перше. Друге, це може принести нам серйозну проблему, тому що вони зможуть навчити, базово обучити своїх мобілізованих, вони реально зможуть більш-менш їх екіпіювати. І особливо проблема, якщо ці мобілізовані не настільки здеградовані, щоб не опанувати зброю. І велика кількість є закони діалектики, які кажуть, що кількість рано чи пізно переходить в якість. Тому от я до цього не насмішливо не відношусь. Це певний виклик. Це говорить про те, що з нашого боку треба більше боєкомплекту, більше артилерійських систем, просити міжнародних партнерів про більш точні системи і більшу їхню кількості. Ну і добре готуватися. Нас чекає непростий рік. На жаль, я розумію, що я мав би сказати, що все буде добре, ми там завтра, післязавтра все закінчимо. Ну, судячи по всьому, треба набрати терпіння і кувати свою перемогу. Пане Петре, я вам дуже дякую за цю розмову. Будь ласка, бережіть себе, бережіть ваших побратимів. Петро Кузик, комбат батальйону «Свобода», капітан Нацгвардії, був з нами на зв'язку. Звісно, ми говорили про те, що відбувається на найгарячішому напрямку українського фронту. І ми говоримо, звісно, про схід. Тільки що говорили про те, що відбувається під Бахмутом. Як нам тільки що повідомив наш спікер, що під час цієї ночі з 31 грудня на 1 січня наші військові побачили як мінімум 3 штурми з боку окупантів. З хорошого, чи я не знаю, чи це хороші новини, Петро Кузик нам сказав, що на його ділянці, на тій ділянці, яку тримає саме батальйон «Свобода», закінчуються зеки і вже пішли так звані чмобіки. Також ми розуміємо, що є деяка конкуренція, не те, що деяка, що є конкуренція між так званою приватною військовою компанією «Вагнер» та рядовими російськими військовими, тобто тим, хто підпорядковується Міноборони. Так ось, звісно, що це може бути нам дуже на користь, і сподіваємося, що так і буде продовжуватися. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.